вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. У Заводському районному суді Миколаєва триває розгляд справи судді Олексія Бурана та його помічника Андрія Селіхова, яких звинувачують в отриманні хабара. На сьогоднішньому засіданні колегія суддів досліджувала відеодокази. У Миколаєві невідомі розтрощили намети, встановлені захисниками собак біля будівлі міської ради. Миколаївські породіллі сьогодні отримали перші бебі-бокси. Про ці та інші події більш докладно. У Заводському районному суді триває розгляд справи судді Олексія Бурана та його помічника Андрія Селіхова. Їх звинувачують в отриманні хабара. Це засідання – одне з численних у розгляді справи по суті. Колегія суддів під головуванням В'ячеслава Кузьменка вже друге засідання досліджує відеодокази. Цього разу передивлялось відео з прихованої камери, прикріпленої до адвоката Олени Петрової. Вона від імені свого клієнта ходила на зустріч з помічником судді Андрієм Селіховим. З оператором не можна не переживати, так? Просто я, мою частину, що мені, як себе? Добре, Саша. Селіхов Андрій Володимирович в ході розмови він просить Петрова вживати заходи конспірації, не говорити по телефону, не використовувати слово «гроші». На запитання останнє, чи він спілкувався з Бураном Олексієм Миколаєвичем, він дає ствердну відповідь. Мова саме йде про відповідний цивільний процес. Крім того, зі слів, які ми особисто прослухали Селіхова, Олексій Миколаївич надавав поради, яким чином правильно вести сторонам судового провадження. Адвокат Олексія Бурана Мар'яна Голубєва стверджує на непричетності свого підзахисного до змови зі своїм помічником. Акцентує увагу суду на тому, що сам Селіхов не впевнений у своїх відповідях. Тобто він припускає варіативність ситуації. Про що це говорить? Про те, що у нього відсутня тверда відповідь. Згода Бурана на те, що так, рішення у справі буде саме таким, як означено в обвинувальному заключенні. Тому я говорю, що і цей запис, і попередній ніяким чином не стверджує саме про вину Бурана у тому звинуваченні, яке йому оголошено. Адвокат іншого обвинуваченого Андрія Селіхова стверджує, що всі ці зустрічі, а також отримання коштів, не є змовою для отримання хабара. В ході розмови Петрова запитує, а як мені краще, чи на цьому судовому засіданні мені заявити клопотання про допит свідка, чи може заявити на якомусь іншому судовому засіданні. Тобто це носить також характер юридичної допомоги. Вважаю позицію сторони захисту, що це могла бути і юридична допомога, але, на жаль, стороні обвинувачення невідомі такі випадки, коли за такий обсяг юридичної допомоги навіть провідними юридичними компаніями була, скажімо, запрошена така ціна у вигляді 300 і 500 тисяч доларів. З 11 відеодоказів на сьогодні розглянули 4. Наступне засідання призначене на 26 вересня. Нагадаємо, що у березні 2016-го в Одесі детективи НАБУ задокументували факт отримання суддею Малиновського суду Олексієм Бураном хабара у розмірі 500 тисяч гривень. Коли детективи НАБУ прибули до нього додому з обшуком, Олексій Буран намагався відстрілюватися з травматичної зброї. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 17 вересня о 22:30 на намети, встановлені захисниками собак біля будівлі Миколаївської міської ради, напали шестеро невідомих. Сьогодні місце, де встановили свої намети пікетувальники, виглядає так. Залишилась одна конструкція. Чергують дві жінки. Одна з них – депутат Миколаївської міської ради Лариса Веселовська. За її словами, людей, які чергували вночі 17 вересня біля наметового містечка, нападники не травмували. Пошкодили три намети та інвентар. Вони громили безпосередньо інвентар. Стільці, столи, посуд і самі намети різали ножами. Тобто вони прийшли з заготовленими ножами, і намети, в принципі, були порізані на дрібні шматки. Після нападу захисники собак власноруч прибирали територію навколо наметів. Залишили розламаний стіл, стілець та порізаний прапор України.
жестоке отношение к нашим символам. Это символ государства. Так нельзя относиться. Я понимаю, может быть, мы не представляем для них никакого ни интереса, ни уважения, но уважение к нашим символам, к нашему українському флагу вот такое – это бандиты. Вночі після нападу захисники собак викликали поліцію. Наряд, прибувши на виклик, отримав прикмети невідомих, відпрацювали прилеглу територію, нікого не було виявлено. На місце, згідно законодавства, викликана слідчо-оперативна група. Лариса Веселовська говорить, порізані намети та інвентар не підлягають ремонту. Але інші намети на цьому ж місці встановлять і продовжать безстрокову акцію. Ми чекаємо вже зараз, нам надішлють намети, нам Київ допоможе. Волонтери Києва підключилися, сказали, що вони нам зараз пришлють національні намети жовто-українські, щоб ніхто не посмів до них підходити. Речниця Національної поліції у Миколаївській області Марина Калина говорить, що випадок внесено до журналу єдиного обліку. Подію слідчі кваліфікують. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві почали видачу перших бебі-боксів. Пакунок немовляти отримують всі жінки, які народили, починаючи з 1 вересня включно. Що саме входить до пакунку, з'ясовував Олександр Гордієнко. Сьогодні ми будемо вручати вам пакунок малюка. Це перший пакунок малюка, який ми вручаємо на території Миколаївської області. Я вас вітаю. Дозвольте, я вас привітаю з цим святом і хочу вам надати, будь ласка, ось пакунок малюка. Це дуже гарний, приємний подарунок, дійсно, бо це такі речі, як підгузки, цього ніколи не буде забагато, цього завжди замало, бо ми вже дуже багато витратили за цей тиждень, що ми народилися. Це є надзвичайним подарунком, дійсно, і дуже приємно отримати. Дуже приємно, що уряд дійсно показує, що він піклується про новонароджених та про матерей. Це дуже приємно, дійсно, дуже гарний подарунок і дуже необхідний. Будемо користуватися з превеликим задоволенням. Вартість кожного пакунку – до 5 тисяч гривень. Отримати одноразову допомогу мають право всі породіллі без винятку. Палатінечка, пільонки видані проніцями, щупалець, пільоночки і бодіки. Памперсів дуже багато. Сьогодні пощастило жителям міста Миколаєва отримати перші пакунки малюка, які прибули до нас в неділю. Ми чекали їх давно, чекали їх фактично з 1 вересня, для того, щоб дійсно ті жінки, які народили дитину після 1 вересня, змогли отримати мінімальний набор, який їм потрібен, як матерям, для своїх діточок, щоб вони могли забезпечити перші дні свого життя дітей, змогли почуватися себе спокійно, вільно і не хвилюватися, що їм потрібно кудись бігти і покупати якісь речі. До пакунку малюка входить 25 речей. Це пелюшки, термометр для води, плед-ковдра, рідке мило-шампунь тощо. Анастасія Коломієць також отримала пакунок малюка. 5 днів тому в її сім'ї з'явилась третя дитина. Я побачила в коробці памперси. Ось я побачила в коробці памперси, але вони просто швидко закінчуються. Мені здається, на якийсь час це буде гарна допомога. Ось по цьому, а там є речі, які залишаються і на потім діткам. Я вважаю, це буде гарна допомога. Спасибо тим, хто позаботився об этом. Дякувати тим, хто подбав про це, особливо коли вже троє дітлахів, рахується кожна копійка. Ну і така допомога – це дуже відчутна. Видавати породіллі пакунки немовляти – ініціатива уряду. Перша партія бейбі-боксів надійшла до Миколаївщини у кількості 298 комплектів. Поки що їх розподіляє між утримувачами Департамент соціального захисту Миколаївської ОДА. Згодом пакунки отримуватимуть у пологових будинках. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Відповідно до положення про психологічну службу в системі освіти України від 22 травня 2018 року змінюються вимоги до роботи та обов'язків практичних психологів. Ці зміни стосуються і дошкільних навчальних закладів. Передавай посмішку. Це посмішка? Це посмішка. Чому він буде зелений? А ти мені вниз, вона буде не сильна. Передавай посмішку мені. У кабінеті психолога планові групові заняття із шестирічними вихованцями, які наступного року підуть до школи. Серед вправ – руханки, відгадування загадок та театр ляльок. У нас що це? Позавчора. Кукольний театр. А зараз кожен клас розповість.
про свого героя. Шестирічний Олександр Майстренко обрав для себе роль демона. Прикольно з рожками і такими від гігантськими руками. Ще була бабуся, крокодил, добрий маг, дві принцеси, які люблять ухазувати за животними. Я ні з ким. Мій єдиний друг із них був крокодил. Ха-ха-ха! Я захвачу весь мир. Ось так. Наступний етап – впроваджений вимогами нової школи розвиток дрібної моторики за допомогою конструктора Лего. Одним із напрямів роботи дошкільного закладу є робота з конструктором Лего. Тобто була розроблена теж власна програма нашого дошкільного закладу. Вона має назву «Граємо з Лего». Тобто, чому вона була розроблена? Тому що конструювання тісно пов'язане з чуттєвим інтелектом дитини. Тобто, під час дій з конструктором розвивається чуттєвий інтелект, вдосконалюється гострота зору, точність кольоросприйняття дитини, розвивається дрібна моторика дитини. Одразу після занять психолог Наталя Урус змінює костюм та готує спортивну залу для обов'язкової роботи разом із батьками. Програма цих занять розроблена відповідно до сучасних вимог співпраці дітей, батьків, психолога та вихователів з фізичної культури і музики. Який постійно навчається, сприймає нову інформацію і доносить її до оточуючих, до вихователів, до батьків. Тобто психолог – це людина, яка постійно в русі, постійно знає новітні технології, весела, активна. Психолога повинні знати батьки, повинні знати вихователі. Взагалі подобається все, і фізичні навантаження, і також малювання. Малювання на дзеркалі – це така новий спосіб відображення своїх почуттів. Діти і себе можуть побачити, і ми себе бачимо, і ми з ними працюємо. Це дуже цікаво, і я вважаю, дуже доречно з дітьми саме цього віку. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області звертаються до громадян з проханням не панікувати. Завтра, 19 вересня, о 14-й годині на базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру розпочнуться тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. До навчань залучать 10 одиниць основної та пожежно-рятувальної техніки. І в одному із ОСББ Миколаєва виник конфлікт між мешканцями однієї квартири і правлінням будинку. В ситуації розібрались наші журналісти. Голова правління ОСББ «Мирний», що знаходиться на проспекті Миру, 17Г, Сергій Сергієнко розповідає, на зборах співвласників проголосували за те, щоб господарі комор, побудованих між поверхами у під'їздах, і які не сплачують за оренду місць загального користування, встановили там нові вікна. Або ви ставите і користуєтесь далі, або ви передаєте і ставить хтось інший. Вікна нам все одно потрібно буде ставити, тобто або весь будинок буде збирати гроші, і для чого доведеться піднімати тариф. Але тоді люди, які не користуються цими площами, поставлять запитання, за що ми платимо. Таке рішення більшості співвласників будинку не влаштувало Лілію Семенову. Жінка мешкає у будинку 25 років, але за цією адресою не прописана. Чому ми повинні зараз ставити вікно повністю 3 метри, коли у мене в коморі метр вікно? 8 квартир на поверх, я повинна за всіх платити. Я поставлю у себе в коморі. Жінка звернулася по допомогу до громадської організації «Антикорупційне бюро». Там їй пообіцяли розібратись та викликали голову правління ОСББ на розмову. Вони мені почали задавати питання об цих вікнах. Я їм описав цю ситуацію, як є. На что мне они начали говорить о том, что
мої дії як председателя. Вони мені почали задавати питання про ці вікна. Я їм описав всю ситуацію, як є. На що вони мені почали говорити про те, що мої дії як голови схожі на корупційні. І я не маю права примусити людину виконувати рішення загальних зборів. Я намагався з'ясувати, що це за організація. Обдзвонив, не можу сказати, скільки організацій, департамент поліції, прокуратура, антикорупційне бюро, яке знаходиться територіально в Одесі. Також я дзвонив нашому губернатору на гарячу лінію. Ніхто нічого про це бюро сказати не може. Чого про це бюро сказати не може. У громадській організації антикорупційне бюро розповіли, діють на підставі дозволу Міністерства юстиції. Надають рекомендації, як у ситуації з заявою Лілії Семенової. Порушення закону з боку керівника «Мирний плюс» абсолютно не було, тому що він регламентувався статутними документами, статутом. Порядок прийнятого рішення був прийнятий на загальних зборах, кворум якого становить 50+1. Даних мешканців, тобто відповідно, рішення прийнято. Правомірність дій правління ОСББ та його голови підтвердив і незалежний юрист. Згідно зі статутом, якщо більшість співвласників проголосували за таке рішення, його мають виконати і ті, хто був проти. Корупційне діяння – це зловживання посадовим становищем з метою особистого збагачення. В даному випадку голова ОСББ виконував рішення загальних зборів і жодних ознак збагачення не вбачається. Валентина Гурова, Олександр Пан, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.